На автодорозі Київ-Харків-Довжанський поблизу села Вільшанка Лубенського району опівдні 6 червня сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, водій автомобіля Mazda 1993 року народження здійснив наїзд на металеву розділювальну огорожу. Очевидно, що автівка кілька разів перекинулася, перш ніж зупинитися на сусідній смузі руху. Внаслідок удару автомобіля вирвало мотор. Водій Mazda та пасажир 1996 року народження отримали тілесні ушкодження та доставлені до місцевої лікарні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження. Наразі поліція встановлює всі обставини події.